Не заощаджуй на безпеці. Шкода Кодіак зі знижкою 38 тисяч гривень. Із Німеччини надійшов оголошений, скажімо так, очевидно, що надходять ці боєприпаси і техніка ще в процесі, але вже оголошений у деталях новий оборонний пакет допомоги для України. Німеччина передає Україні і боєприпаси артилерійські, і боєприпаси до систем ППО, Айріс-Т, зокрема, ефективних німецьких установок ППО. Також 10 БМП «Мардер» увійшли у цей пакет оборонної допомоги від Німеччини. Отже, уряд Німеччини вчора, 29 квітня, прозвітував про чергову партію військової допомоги для України і війшли туди, що важливо дійсно, і засоби ППО, і бронетехніка, і снаряди артилерійські. Це ті 3 пункти, яких Україна потребує зараз у ході бойових дій. «Мардери», бойові машини піхоти німецькі, вже давно використовують наші військові і добре себе зарекомендувала ця німецька техніка. Тут питання просто в кількості. Її треба багато, тому що це є дійсно засіб захисту життя і здоров'я нашої піхоти, наших військових, штурмовиків, тих, хто працює на полі бою. І такі машини, вони під удари і дронів, і артилерії ворожої постійно потрапляють, тому потрібно їх постачати безперебійно якнайбільше. Передають оці 10 БМП німці у цьому пакеті допомоги разом з боєприпасами і запчастинами для ремонту «Мардерів». Також передають боєприпаси для танків «Леопард-2» і 7500 боєприпасів калібру 155 мм, снаряди натівського стандарту, калібру, надійшли для українських військ. Хоча ми розуміємо, що 7,5 тисяч снарядів – це на кілька днів буквально за тієї інтенсивності бойових дій, яка зараз спостерігається на фронті. Але як би там не було, коли є можливість отримати і таку партію снарядів, за неї потрібно дякувати і, власне, просити ще, тому що снаряди тут у нас ідуть на фронті тисячами кожної доби, кожного дня, і їх замало не буває. Також Збройні сили України отримали від Німеччини і зенітний ракетний комплекс Skynex, що важливо, із боєприпасами, теж посилення нашої системи ППО, і майже 30 тисяч боєприпасів до самохідних зенітних установок «Гепард», які теж є установками збиття повітряних цілей, якраз протиповітряної оборони. Не вказано кількість ракет для системи Айріс-Т, для системи ППО. Тут німці не розголошують кількість цих боєприпасів, аби не орієнтувати росіян про те, які можливості Україна отримує і які можливості є для збиття ракет безпосередньо російських. Також радіолокаційну станцію повітряного спостереження ТРМЛ-4Д. Це, власне, радіолокаційна станція, РЛС, для того, аби пильнувати теж якісь простори небесні, небо від російських атак повітряних захищати в такий спосіб. Крім того, в цей же пакет допомоги передали і включили наші німецькі партнери і мостоукладальний танк «Бівер» або ж «Бобер» із запчастинами і броньовану інженерні машини «Дахс», 9 мінних плугів, засоби для розмінування, системи самозахисту для гелікоптерів, 60 підвісних моторів, 600 світлодіодних ламп, тягачі для перевезення танків. Дуже багато різного обладнання, забезпечення саме військових дій, розмінування і, бачимо, трали для того, аби транспортувати техніку. Тож, Німеччина доволі потужний такий пакет допомоги передає. Ми ще тут не зазначили і набої, скажімо так, до крупнокаліберної зброї. На їх теж 18 тисяч калібру 440 мм, передали німці, і 3 тисячі переносних протитанкових ручних гранатометів RGW-900, 120-мм мінометні боєприпаси. Коротше кажучи, важке озброєння із Німеччини надходить. Це не лише каски, не лише аптечки, дощовики, але і справді та зброя, якою можна уражати і російську бронетехніку, і вести ефективну боротьбу проти ворога. Особливо якраз протитанкові гранатомети важливі, бо зараз бронетехніка ворога часто виїжджає на наші позиції, і росіяни
продовжують активно штурмувати на багатьох напрямках. У Білому домі теж заявили, що їхня військова допомога в Україну вже надходить. Це прозвучав такий коментар під час брифінгу у Білому домі з уст прес-секретаря Білого дому Каріна Жан-П'єр. Вона заявила про те, що зброя надходить, процес пішов. Власне, коментувала представниця Білого дому це питання вже на прохання журналістів. Під час кожного брифінгу звучать ці питання про те, як там допомога Україні, що вже надійшло, що в процесі. Однак Карін Жан-П'єр заявила лише у загальних рисах про те, що допомога Україні продовжується, українці отримують допомогу з боку Сполучених Штатів, ту, яка була заявлена, вже і проголосована, і вірять, що в найближчий час вже ці боєприпаси, ця зброя дійде до лінії фронту, аби Україна ефективніше могла продовжувати себе захищати. Жодних інших подробиць, деталей представниця Білого дому не повідомляла, посилаючись на питання оперативної безпеки. Такі заяви із Білого дому звучать.